Всім привіт! Маємо на продажу такого жеребчика. 8 років. Володимирський ваговоз. Жеребця колись привезли з Росії. Говорило Сацького кінного заводу. Там в них є такий завод, де ці Володимирські. Колись його привезли. Жеребця, може, хто знає, звати Легіон. Думаю, що багато його знають. Якби когось цікавив, може бути на продажу, на обмін, на паровку, що кого цікавить. Такий жеребчик. Жеребчик запрізний, не знаю, бо ми не запрягали, але казали, що запрізний. Ми пробували. Якби когось буде цікавити, номер залишимо в описі, будете дзвонити. Спокійний дуже, де малий води. Він не рветься, що спокійний, адекватний. Чоловік має бути. Якби когось цікавив, продаж, обмін, паровка, номер в описі, дзвоні. Такий же трохи дощ паде, але може спіє трохи познімати. Ну туди приближись. Туди. Але тримай добре. Бо він йде. Легіон. Ох, як йде. Довжину має, що має. Перший раз таке веду. Фейно попстригали. Ногу теж має. Має все. Стойку все має. Спереду там все красиво. Стойку стояти хочу. Як фрез. Ну, пробіжіть ще трохи туди, назад. Йо, Легіон. Йо. Легіон,
кожчим раз тим більший паде. Холодний дощ. Його може не видно? Видно, так. Да. Треба зверху парасоль унести, щоб ми не капало на телефон. Так, на камеру би не капало зверху. Розумний, де слухає січанний капець. Сказав йому стій, він стає. Що? Слухай, висоті найбільші. Ти найліпший. Де я додому? Трохи піднімаюся буде. Дощ паде сильний. Так, що кого цікаве, продаж, обмін, паров, дзвоні. Зайде.